Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 8 жовтня середи. Сьогодні у випуску. Здоров'я за знижкою. Ліки для гіпертоніків стають доступнішими. На Сумщині дитина отруїлася оковитою. Всеукраїнська олімпіада з будівництва зібрала обдаровану студентську молодь у стінах СНАУ. Здоров'я за знижкою. Ліки для гіпертоніків стають доступнішими. Пілотний проєкт запровадили ще 2 роки тому, але за браком коштів він так і не зміг реалізуватися наповно. Нині ж ідею відновили. Хвороба, яка не питає ні статі, ні віку. Серцево-судинні захворювання, які зазвичай турбують старше покоління, нині недалекі і від молоді. Серед демографічних втрат ми в лідерах 5 регіонів, де в нас вищі природні втрати, ніж в цілому Україні. Якщо в Україні 15-14, в Сумській області 16-17. Тобто щорічно в нас 15-17 тисяч більше вмирає, ніж народжується. І основна питома вага – це серцево-судинні захворювання. Третина населення України – гіпертоніки. Тому медики радять усім хоча б раз на 2 роки проходити відповідну перевірку. Сигналом про небезпеку може стати постійний головний біль та високий артеріальний тиск. Существує пряма залежність між зниженням рівня артеріального давлення і риском серцево-судинних захворювань. І доказано вже, що рівень артеріального давлення ніж 140/90 є найбільш оптимальним для серцево-судинного ризику. Лікування гіпертонії – задоволення не з дешевих. Аби фінансово підтримати гіпертоніків, держава бере на себе частину витрат на ліки. Проект, який жевріє вже 2 роки, нарешті набув нової сили. Цьогоріч Сумщина має отримати більше 3 мільйонів гривень. Половина коштів уже надійшла. Що потрібно для того, щоб пацієнт отримав лікарський засіб? Перш за все, це відвідати лікаря. Буде виписано рецепт за міжнародно непатентованою назвою, тобто за діючою речовиною. І вже з цим рецептом пацієнт йде до аптечного закладу, який приймає участь у реалізації пілотного проєкту. Сьогодні в проєкті бере участь майже 300 аптечних закладів. Знижкою вже скористалося більше 30 тисяч пацієнтів. Першими результатами проєкту лікарі задоволені. Смертність від гіпертонії на Сумщині меншає. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Сильна духом, але слабка зброєю. Українська армія уже кілька місяців протистоїть потужному агресору. Але патріотизм бійців не завжди знаходить підтримку у влади. Чому найнеобхідніше солдатам дають звичайні люди, а не держава? Та чи потрібна Україні професійна армія? Далі в сюжеті. Володимир тільки-но повернувся із зони АТО. Щоправда, не воював, а відвідував пораненого товариша. Від побаченого і почутого – в розпачі. Они брошены на произвол судьбы. Эти люди, которые остались там, они в Украине остаться забыло. Во-первых, нет ни обмундирования, нет ни вооружения, нечем стрелять. То есть здесь поговорка такая хорошая, что против танков не попрешь. То есть остались одни автоматы и лопаты. Все больше этого ничего нету. Все, що мають – заслуга волонтерів та місцевих жителів. Про підтримку з боку держави солдати мовчать. Тим, що на полі бою сьогодні молоді, недосвідчені і нічим не оснащені хлопці, занепокоєні представники сильної України Сергія Тігіпка. Третій етап або хвиля призиву, або мобілізація на воєнні дії, а це війна, це всі прекрасно розуміють, це породження нових сліз матерей, молодих жін, які відправлені туди молоді, необучені, зелені ще, 18-літні парні. Разве це допустимо? Я вважаю, і наша сила вважає, що це просто преступлення. Хоч і крихке, перемир'я треба використати, аби замінити молодих бійців із зони АТО на досвідчених резервістів, які є в міліції, ДАІ, СБУ та штабах армії. Разом з тим скерувати всі сили на підйом економіки, яка в свою чергу поведе з собою і армію. Это нужно включить всю дипломатию, чтобы дать возможность сегодня иметь время для формирования не только самой армии, его обучения, медицинский контроль и так далее. Нужно еще поднять и экономику для создания вооружения нашего, не закупать же, не затрачивать эти средства.
У сильній Україні переконані, якщо не подбати про професійну армію сьогодні, то вже завтра тероризм може охопити всю країну. І саме зараз влада має повернутися обличчям до солдатів і забезпечити їх найнеобхіднішим для гідного захисту своєї країни. Наталка Ващенко, Сергій Метенко, АТВ. У шості 12-річного хлопчика швидка доправила у лікарню з діагнозом гостра алкогольна інтоксикація. Причому для дитини така ситуація вже знайома. Крім Олега, жінка виховує ще трьох неповнолітніх дітей. Коли син ввечері не прийшов ночувати, не стала бити на сполох. А на ранок дізналася, що хлопець у лікарні з отруєнням алкоголем. Мати не попереджає про те, що він не приходить ночувати. Його постійно громадяни нашого міста дзвонять до чергової частини з тим, що він без нагляду батьків знаходиться. На матір були складені адміністративні протоколи за неналежне виконання батьківських обов'язків. Лікарі говорять, що нині їх пацієнт у задовільному стані. Стверджують, у березні хлопчик вже потрапляв до них з таким же недугом. Доставлений по скорой помощи с диагнозом острая алкогольная интоксикация. Значит, ребенок был обнаружен по улице Марата возле магазина АТБ. Сотрудниками милиции вызвали скорую, и ребенок госпитализировал в палату интенсивной терапии в состоянии средней тяжести. Олег, незважаючи на малий вік, палить і вживає алкоголь. Часто не ночує вдома. Вермікс. Вермікс? А де ти його взяв? Купив. И что тебе продали? Угу. А где продали? Везде мне его продают. Міліція склала черговий протокол про невиконання батьківських обов'язків, за яким передбачено штраф у розмірі близько 50 гривень. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Всеукраїнська олімпіада з будівництва зібрала обдаровану студентську молодь у стінах Сумського національного аграрного університету. В дводенному інтелектуальному поєдинку тут зійдуться представники будівельних вишів з усієї країни. За титул найрозумнішого змагатимуться і студенти СНАУ. На теренах області це єдиний аграрний виш, де є спеціальність будівельника, а в цьому році з'явилася ще й нова архітектура. Від півночі до сходу. Географія учасників, так само, як і їх кількість, майже 40 чоловік з різних куточків країни, вражає. Учасників олімпіади гостинно приймає зала аграрного університету. Ми з Харкова, я Оля, це Софія. В общем, понятне діло, рассчитываем на победу. Ну, зачем по-другому їхати? Встретили нас замечательно. Спасибо вам большое за такой теплий прийом. І хоча олімпіада ще не розпочалася, вражень студентам вже вистачає. Прекрасный парк, замечательнейший парк, очень красивый, меня он очень поразил. Все очень ухожено, очень красивые деревья, хоть Одесса тоже зеленый город, но по сравнению с Сумами, конечно, это не тот уровень. Еще очень порадовал буфет со своими очень демократичными ценами. Сумы очень классный город, да. Спасибо. Гостинністю сумчан приємно здивована Юлія. За новими враженнями дівчина приїхала з Одеси. Каже, стати будівельником – вибір свідомий, бо розуміє, саме їм, молодим фахівцям, відбудовувати нову країну. Вибрала цю спеціальність, тому що вона, дійсно, вважаю перспективна в будь-яке час, в будь-якому місці, особливо зараз, як случилось, к сожалению, в нашій країні. Ну, родители всю жизнь строились, и вот я тоже решила в этом участвовать. Не знаю, смогу ли удивить чем-то жюри, потому что все на очень высоком уровне, сам университет. Міжнародні зв'язки, потужна матеріально-технічна база. Про можливості СНАУ учасникам олімпіади розповідають під час урочистого відкриття. Місце проведення олімпіади обрали не випадково. Окрім сільськогосподарських спеціальностей, тут же як 25 років вчать будівничій справі. Цього року додалась ще й архітектура. Ми сподіваємось на значний ефект від цієї олімпіади, тому що представлена практично вся географія України. З 12 вузів приїхали, ключових вузів, до нас студенти. І ми дуже хотіли, щоб якраз цей мізковий штурм, який відбудеться під час олімпіади, щоб дав відповіді на головні питання – хто будує, як будує. Я вірю в те, що ці молоді люди, це майбутні будівельники, майбутні архітектори дадуть наснагу якраз всьому суспільству, і ми зможемо отримати відповіді на поставлені питання.
Протягом 2 днів вони розв'язуватимуть складні тести і завдання з будівничої справи. Таке змагання розумників у СНАУ відбувається вперше. Мы очень рады, что ребята с нашего факультета принимают участие в этой Олимпиаде и рады приветствовать гостей и новых участников, но болеем мы, конечно же, за своих. И... Они как раз сейчас очень усердно готовятся, но мы знаем, что они напишут хорошо. Желаем удачи, верим в их победу. Да, да. На них покладають неабиякі сподівання. Вони ж обіцяють їх виправдати. Для студентів такі Олімпіади – гарна нагода зарекомендувати себе як перспективного фахівця. Приятно, что у нас в Сумах встретились студенты всех украинских строительных вузов. И это говорит о том, что наш аграрный университет является лидером по подготовке кадров строителей. Выпускники этого вуза в этом году. Несколько человек у нас были приняты на работу. Сьогодні країні потрібні кваліфіковані та освічені працівники, а цікавість до олімпіад потенційних роботодавців тому лише підтвердження. Для самих же учасників інтелектуальних змагань кращою винагородою стане їх подальша успішна реалізація в професії. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація.